48 годин українці вже живуть за новими тарифами. Із 1 вересня тарифи на електроенергію для населення зросли на 25% більше. До того ж, це підвищення не остаточне. І такі у нас тут платіжки. Платіжки. Любов Капітолівна підраховує, скільки їй доведеться викласти за комунальні послуги. Живе одна, економить практично на всьому. Навіть світло вмикає лише на кухні. Єдине, в чому не може собі відмовити – телевізор. Він у неї працює протягом дня. Нині ж бідкається, доведеться і в цьому себе обмежити. Повищення можна робити, але при цьому повинна бути достойна зарплата. Достойная пенсия, а не такая пенсия, как вот тот пенсионеры живут, на какую, и с детьми. У Черкаському обленерго допомогти і раді, проте тарифи встановлюють не вони. Це робить державний регулятор. На початку 2015 року Національна комісія регулювання енергетики постановила 5 етапів підвищення тарифів. Нині ми на четвертому. Відтак споживачі, які витачають до 100 кВт-годин на місяць, будуть сплачувати 71 копійку за кВт-годину, якщо раніше вносили лише 57. З метою економії в обленерго радять встановлювати дифтарифні лічильники, які дозволяють заощаджувати до 50% від загальної ціни за сплачувані послуги. Для малозабезпечених верств населення передбачена програма субсидій. Потрібно пральну машинку, електронагрівальні прилади, електроопалювальні прилади вмикати після 11-ї години. Тобто використовувати електроенергію в денний період доби в мінімальних обсягах і в максимальних обсягах всі енергоємні прилади вмикати після 11-ї години доби, і тоді буде максимальний ефект від використання дифтарифних лічильників. Експерти кажуть, підвищення тарифів не останнє. Для цього є декілька причин. Тільки в нашій країні, ну і в країнах постсовєтського пространства, зберігалась тенденція, коли оптові потребителі електроенергії, промислові підприємства за електрику платять дорожче, ніж населення. Даний перекос зараз буде максимально, скажімо так, устранен. І другий момент, який повлияв на змінення ціни на електрику, це колебання або нестабільність національної валюти. Період важкий, але необхідний, говорять фахівці. Тож черкащанам доведеться навчитися економити. Ніна Волощук, Олена Нечитайло, Олег Кураш, Черкаська служба новин.